Свідки для участі в допиті в режимі відеоконференції з приміщення цього суду не з'явились. Причина відома, прокурор? Ваша честь, Ігор Анатолійович в телефонному режимі повідомив про неможливість з'явитися до Старобільського міського суду у зв'язку з виконанням обов'язків за призначенням. Зв'язувалися з Агеєвим, свідком. Він сказав, що прокуратура його не повідомляла, і він не знає, що він фігурує в якійсь справі в якості свідка. Чи були такі випадки, що вказаний період ви самовільно, без відома своїх командирів, залишили військову частину без поважних на те причин? Такого не було. Ви прийшли і доповіли, я повернувся в СЗЧ, чи вам сказали піти і написати, стати на облік, що ви ніби повернулися в СЗЧ? Ні, я приходжу до капітана Маринця і доповідаю, я кажу, товариш капітан, отак виходить, що той, хто мене занесли в СЗЧ. Кажу, що мені, як з цим робити? Він мені пояснив, так і так треба ото, написати рапорт там, на повернення, щоб вас та то зняли з цього СЗЧ. Ви це розуміли, що з вас знімаєте СЗЧ? Чи ви це розуміли, що ви повернулися після тривалого СЗЧ? Що ви ну, таке розуміння у нас було, та, якщо... Чи вас знімаєте? Що нас знімається СЗЧ. Це всі на цьому хлопці накололися. Коли ви звільнялися, якраз останнє питання було з цього приводу, вам повідомили, що відносно вас триває якесь кримінальне провадження, що вас підозрюють вчинені самовільно? До вас якісь претензії мали, от коли ви з обхідним листом ходили? Ні, ніхто нічого не мав. Чи відомо вам, що відносно вашого самовільного залишення частини проводилось якесь службове розслідування? Ні. Чи давали ви пояснення в рамках якогось розслідування, чи просили вас, командири, будь-хто, дати пояснення з приводу того, що ви перебували в СЗЧ? Ні, теж. Чи приїжджала до вас військова служба правопорядку з якимись, можливо, додому, до батьків, чи, можливо, міліціонери приходили, чи поліцейські, чи хтось розшукував, можливо, у вас в період з 1 лютого по... З 1 листопада 14 по 2000? Ні, нікого не було. Ніхто не приїхав. З військовою службою правопорядку ви взагалі спілкувалися за цей період? Ні. Маринець сказав, свідок, що по-любому проводилося службове розслідування. В рамках цього службового розслідування. Тому до того клопотання, яке заявлялося, все-таки повторно додати витребування матеріалів службового розслідування, де є пояснення Агієва, повинно бути всіх офіцерів військової частини, Хваса і так далі, і так далі. Суд ухвалив не витребувати, направити відповідні запити як командира військової частини В0259 про з повідомленням суд про те, що проводили службове розслідування за результатом, за фактом самовільного залишення військової частини військовослужбовцем Хвасом та надати матеріали службового розслідування, якщо воно проводилось.